там буде схил, піднімаємося до схилу, до дороги, і мішки складаємо, трактор забере. Так, заступниця начальника управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста Інна Куцька проводить інструктаж студентам-волонтерам, які долучилися до акції з очищення берега річки Кудрянка. Було запропоновано не в обов'язковій формі, а хто хоче. Тому, так як мені повідомили, це другий-третій курс, активні екологи. І до нас зателефонували і долучилась наша структура обласна, це Рибінспекція також. Ну і управління екології, наші фахівці також вийшли на прибирання. Інна Куцька розповідає, до чого приурочена акція. До Міжнародного дня чистих берегів і з нагоди того, що річки наші досить забруднюються, поверхневі водні об'єкти за деякими експертами досягли вже забруднення свого максимуму. І це не тільки завдяки тому, що не завжди очищені стічні води попадають, а й через те, через людську недбалість. І ми бачимо сьогодні, наскільки забруднений берег річки Кудрянки. За словами начальника Хмельницького рибоохоронного патруля Андрія Полудняка, мета заходу така. Привернути увагу, свідомості щодо того, щоб не засмічували, не забруднювали береги наших водних об'єктів. Студентка-волонтерка Вероніка Шкарупа каже, вперше бере участь у подібних акціях. Я сьогодні вперше долучилась до акції, але наша кафедра нас запросила, запропонувала нам, і ми також захотіли взяти в цьому участь. Хтось вважає, що це модно, а хтось і справді хоче допомогти довкіллю, бо бачить, що природа цього потребує. Інна Куцька розповідає, акція відбувається щороку і тенденція забруднення навколишнього середовища знижується. Порівняно з іншими роками, тому що екологи нас тут підтримували щороку на річці Кудрянка, що набагато менше сміття. Нагадаю, за словами заступниці начальника управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста Інни Куцьки, щороку у треті вихідні вересня відбувається масштабна екологічна акція «Міжнародний день чистих берегів», яку проводять щорічно з 1996 року. Волонтери та усі бажаючі можуть долучитися до заходу, прибравши береги річок. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.